Доброго дня, шановні здобувачі! Вашій увазі пропоную лекцію з дисципліни «Загальна геологія» на тему «Тектонічні структури материкових платформ». Перед вами карта земної поверхні. Вона розмальована незвичними кольорами. Ці кольори мають певну тематичну нагрузку. Що ми повинні з вами зрозуміти? Що перед вами карта тектонічних структур материків та океанів. Сьогодні ми розглядаємо виключно материки, і причому навіть без гірських систем. Але спочатку трошечки про все. В межах земної поверхні існують ділянки, які розвиваються в стійкому тектонічному режимі без значних коливальних рухів. Ці ділянки називаються платформи. В межах материків платформи вони можуть мати різноманітний характер. До речі, я показую вам платформу північноамериканську. Кольорова гама – це рожевий такий малиновий кольор. І ми бачимо, що в межах більшості материків, навіть в Антарктиді, існують подібні платформи. А в межах Євразії існує декілька подібних платформ, що безпосередньо і пояснює складність Євразії в тектонічному відношенні з точки зору рельєфу, ну і зумовлює такі великі розміри. В основі Євразії лежать кілька материкових платформ давніх. Ну, в межах всіх інших материків по одній платформі. Окрім відповідних платформ дуже давніх, виділяються ділянки стійкі, які раніше були такого, це болотно-зеленого кольору, які раніше були дуже давніми гірськими системами, але потім стабілізувалися і внаслідок певних процесів перекрилися потужним шаром осадових відкладів. Це так звані молоді платформи, але про це трошки згодом. Інші кольори, які існують в межах материків, починаючи від такого блакитного кольору, і блакитний кольор, такий темно-сірий кольор, зелений кольор і помаранчевий кольор – це гірські системи. Про це у нас буде окрема лекція, але колір означає вік. Тобто це ранньопалеозойський, пізньопалеозойський, мезозойський, кайнезойський – це той час, коли на земній поверхні внаслідок тектонічних процесів утворились різні гірські системи. В межах океанів, ми бачимо, тут ділянки, тут немає такої роздрібленості, лише виділяються серединно-океанічні хребти і котловини. Ну, котловини, з точки зору, більшість поверхні котловин, з точки зору тектонічної будови, це так звані таласокротони або морські платформи. Ну, про це у нас буде також окрема лекція. І так ми переходимо безпосередньо до поняття платформа. Давайте запишемо. Платформа – це одна з головних тектонічних структур континенту, яка має двоярусну будову, тобто це кристалічний фундамент і платформений чохол, та представляє собою відносно стабільний сегмент континентальної кори, який розвивається в умовах домінування повільних вертикальних еперогенетичних рухів. І так, це узагальнююча назва всіх платформ. В цей контекст входять і давні, і молоді платформи. Це стійкі ділянки земної кори, які мають двоярусну будову. Є кристалічний фундамент і є потужний осадовий чохол. Це ознака платформи. Ще одна ознака – це стабільний сегмент і це континентальна кора. Це визначення неможливо застосовувати до океанічних платформ, там буде трошки інше. Ну і ще одне – це наявність домінування, точніше, вертикальних рухів тектонічних. Ми знаємо, що гірські системи формуються, як завдяки, у нас попередня лекція була, тектонічні рухи, є вертикальні та горизонтальні тектонічні рухи. Так от, в межах безпосередньо платформ виключно панують вертикальні рухи. І дуже рідко можуть бути горизонтальні, які спричиняють формування певних гірських систем. До речі, на ілюстрації ми бачимо малиновий колір і рожевий колір, це і також прилеглі ділянки такого блакитного кольору. Це саме платформи, якого віку тут немає значення, але це платформи, які мають поширення в межах абсолютно всіх ділянок, всіх материків. Переходимо до різноманіття платформ. Як же я сказав спочатку, існують давні платформи і молоді платформи. Так от, давні платформи у всьому світі прийнято називати кротонами. І так, давні платформи або ті платформи, які формують каркас всіх материків, північноамериканська, південноамериканська, африканська, антарктична, австралійська, та в межах Євразії це східноєвропейська, сибірська, китайська, індійська та аравійська, це кротони. І так, записуємо, що таке кротон.
Це стабільний сегмент континенту, який не піддається ніяким впливам, окрім еперогенетичних рухів і деформацій протягом тривалого відрізку часу. Акцент робиться на тому, що цей термін застосовується до платформ з докембрійським фундаментом. На ілюстрації ми бачимо червоним кольором виділені ділянки в межах материків, які безпосередньо представляють собою кратони. І ми бачимо, що це і є в Антарктиді, і в Австралії, і в Африці, і в Південній, і Північній Америці, і в межах Євразії. Але в межах Євразії ці кратони роздріблені. Протилежність давнім платформам існують молоді платформи. Тобто ті платформи, які відрізняються за віком і за за структурою. І так, молода платформа – це стійка структура земної кори, яка характеризується складчастим кристалічним фундаментом пізньодокембрійського, палеозойського та мезозойського віку, на поверхні якого розташований потужний шар садових відкладів. І так, також платформа, але якщо в межах давніх платформ або кратонів кристалічний фундамент у нас слабо дислокований, немає там складчастих утворень, то кристалічний фундамент молодих платформ дуже сильно дислокований, там є складчасті утворені дуже давнього віку, на поверхні яких потужний садовий шар. Це безпосередньо і є молода платформа. Можливо, хтось з вас запитає, а які це платформи і чи чули ми раніше про це? Я сподіваюся, що ви чули, обов'язково. На цій карті ви вже її бачили, я трошечки додав тут інформативність. Я, окрім давніх платформ облікаротонів, які підписані, ще надав не всі, але найбільші молоді платформи. Ми бачимо, що територія в центральній частині Євразії представлена двома молодими платформами. Це Західно-Сибірська платформа і Туранська платформа. На півдні європейської частини виділяється так звана Скіфська платформа. На заході – Західноєвропейська платформа. В межах території Північної Америки, вздовж узбережжя Атлантичного океану, Мексиканської затоки – прибережні платформи. І на півдні Південної Америки – Патагонська платформа. Ну, чомусь не підзначив, є ще й молода австралійська. Хочу сказати, що відповідні платформи між собою якось взаємодіють, але між ними існують і певні кордони. Для того, щоб розуміти, що собою представляють кордони, я ввожу поняття лінеамент. І так, лінеамент – це лінійний або дугоподібний елемент рельєфу та структури планетарного масштабу, зазвичай пов'язаний своїм походженням з розломами глибокого закладання. Так, ми маємо справу з дуже специфічними формами рельєфу, які в тектонічній структурі виражені глибинними великими розломами. Саме ці розломи, вони представлені на ілюстрації. Ми бачимо тут їх велика кількість. Але вони все ж таки мають певну ієрархію. Тобто є дуже великі розломи планетарного характеру, які між собою ділять, наприклад, давні та молоді платформи. Певні крупні регіональні лініаменти, які ділять між собою, наприклад, давні платформи та гірські системи, молоді платформи та гірські системи і так далі. Ну, безпосередньо хочу представити вам от таку тектонічну карту Європи і зосереду вашу увагу на, не на будові, це можете подивитися і так, а от на цій ділянці. Ми бачимо, тут пунктирна смуга йде. До речі, ми бачимо, що праворуч від мене це давня східноєвропейська платформа. В її межах виділяються два щити, це Балтійський щит та Український щит, Руська плита. В межах відповідних утворень є свої більш-менше за тектонічним рівнем складові, але вона відділяється практично ідеально рівною поверхнею, випрямленою такою структурою, точніше, від молодої західноєвропейської платформи і сучасних альпійських гірських споруд. Оце називається лінеамент, тобто така лінійно витягнута тектонічна структура, яка відділяє між собою тектонічні структури. До речі, ця структура називається лінеамент Торнстена-Торнквіста. Таких лінеаментів на Землі хватає. Наступний акцент я хочу зробити на те, що платформи давні
які існують на земній поверхні, вони поділяються за палеографічними умовами на платформи лавразійського типу і платформи гандванського. В даному випадку це палеографічна схема Гондвани. Ну, акцентую вашу увагу, всередині це у нас сучасна Африка, на той момент Африка та, вибачте, ще Аравія. На той момент це було ядро Гондвани. На заході це у нас Південна Америка, а на сході ми бачимо тут дуже сильно роздріблена і Індія, і Антарктида, і Австралія. Ну і неважко прочитати, що в основі кожної відповідної складової лежать назви, де є слово кратон. Західноафриканський кратон, Сахара мегакратон, метакратон, кратон Конго, Калахарі, Амазонський кратон, це Сан-Франциско кратон, це Ріверплейт кратон і так далі. Ну, до речі, от ці назви, наприклад, це означає північно-австралійський кратон, ну, НОС, Australian Craton, і це південно-австралійський кратон, західно-австралійський кратон, ну і всі інші. Так от, протягом всієї геологічної історії, коли формувалися відповідні кратони, тобто це докембрійський етап, потім палеозойський етап, до розколення Гондвани, ці території розвивалися в умовах виключно підвищення, панування позитивних тектонічних структур та підвищення поверхні. Саме тому давні кратони гондванського типу всі характеризуються підвищеними поверхнями. І ми будемо вивчати з вами наступному курс фізичної географії материків та океанів, де і зараз ви можете на будь-якій карті подивитися і побачити, що для цих південних материків або їх осколки, які входять до складу Євразії, характерні приподняті ділянки. Це пов'язане з палеографічними особливостями розвитку. І це платформи, які входять до назви гондванського типу. До платформ інших, вони називаються лавразійського типу. Слово Лавразія походить від назви давнього континенту. Справа в тому, що одна з назв сучасної Північної Америки – це Лаврентія. А, понятно, що Азія – це Азія. І так, на певному етапі Північна Америка і сучасна Європа та Азія були разом. І в основі цих ділянок було кілька давніх кратонів. Це північноамериканський, східноєвропейський, сибірський, китайський. І от ці кратони, вони розвивалися в умовах домінування негативних тектонічних рухів, за що вони отримали назву лавразійські. Ця схема не повністю показує всі кратони лавразійського типу, виділяється найбільші. Тут ну, не дуже коректна назва, не російський кратон, а східноєвропейський. Сибірський кратон, і в цій частині ми бачимо, він не виділений, але підписаний. Північно-китайський і південно-китайський кратон. Ну і сюди ж входить також до цього типу північноамериканські. В структурі давніх платформ або кратонів виділяються дві дуже важливі тектонічні складові. Ці дві тектонічні структури, вони називаються щити та плити. Ну, до речі, ми про плити, коли будемо говорити, є певні такі в геології поняття, які дуже близькі між собою. Чому? Тому що, наприклад, молоді платформи іноді називаються плитами. Тобто, західно-сибірська плита. До речі, літосферна плита. Слово плита це стосовується в трьох компонентах. З точки зору глобальної тектоніки, з точки зору наявності давньої молодої платформи і з точки зору будови молодої платформи. Так історично склалося, але ми повинні про це знати. Спочатку поговоримо про щит. Що собою представляє щит? І так, щит – це значна за розміром область виходу на поверхню порід складчастого або метаморфічно-кристалічного фундаменту, кратону, що зазнає досить стійкої тенденції до підняття. І так, щити – це певні складові структури платформ, які протягом часу свого розвитку, з моменту виникнення до сьогоднішнього моменту, характеризуються пануванням позитивних тектонічних рухів. Саме тому вони припідняті над іншими ділянками і місцями в їх межах дуже сильно зруйнований садовий шар і місцями на поверхню виходять породи кристалічного фундаменту. Це може бути складчастий фундамент, може бути метаморфічний. Але оця схема показує, що платформа і припідняті ділянки платформи, де близько або як тут взагалі без осадового шару виходять породи кристалічного фундаменту, називаються щитами. В вашій увазі, я вже говорив сьогодні про щити і про структуру
східноєвропейської платформи, ми бачимо на праворуч ілюстрації, це східноєвропейський кратон, і в межах виділяється балтійський щит і щит, який називається український. І структура українського щита, тут є різні складові частини, і не буду їх всіх прилічати, на фізичній географії України ви все прекрасно вивчите, там Приазовський, Придніпровський і так далі. Ми бачимо, що вони між собою розділені також розломами, і, тобто щит – це не однорідна структура, ніколи не однорідна. А в межах Балтійського щита там навіть виділяється не просто складові структури у вигляді блоків, там Придніпровський блок, а мегаблоки, а в свою чергу мегаблоки поділяються вже на блоки, а блоки ще на більш дрібні складові частини. Географічне поширення щитів на землі. Ми бачимо перед нами північноамериканська платформа і яку долю цієї платформи займають дуже давні структури, які належать до щитів. Східноєвропейська, африканська, дуже велика кількість щитів, південноамериканська, антарктична, австралійська, ну, індійська, китайська, сибірська. В межах кожного кратону є щити. Назви, вони, в принципі, як би достатньо відомі. Наприклад, в межах Північної Америки це канадський щит. В межах Південної Америки це гвіанський щит. І оці дрібні такі уламки це бразильський щит. Іноді його поділяють на західно-бразильський, центрально-бразильський, а іноді в певних джерелах спеціалізованих це взагалі називається гвіанська-бразильський мегащит. Ну і в Африці тут їх дуже багато, особливо в південній частині. Там є Хагарський щит, є Центральноафриканський щит, Західноафриканський щит, Індійський щит. Ну, в межах кожної частини, кожного кратону виділяється своя кількість щитів, які представляють собою надзвичайно давні ділянки земної кори, на поверхні яких малопотужний осадовий шар, а місцями цей шар відсутній і виходить породи кристалічного фундаменту. Друга складова, про неї вже трохи раніше я казав, що в нас є три поняття в геології, що таке плита, літосферна плита, плита як молода платформа і в даному случаї плита як складова частина давньої платформи. І так, плита – це значна за площею частина платформи, в межах якої фундамент перекритий платформеним чехлом. Ця ілюстрація вказує на те, що чим відрізняється щит від плити. В межах щиту панували позитивні тектонічні рухи, кристалічний фундамент дуже сильно припіднятий до денної поверхні, місцями взагалі без осадового шару, і там він виходить на денну поверхню. А в межах плити навпаки панували негативні тектонічні рухи, тому осадовий шар дуже потужний. І він може бути там ну, кілька кілометрів. Цей стратиграфічний розріз, він не зрушений і може ілюструвати історію. На що я хочу акцентувати увагу? Про те, що є в нас таке поняття, як корисні копалини, і вони можуть мати різне походження. Тому от знання структури, чим відрізняється щит від плити, це і розуміння того, де можливе пошук яких корисних копалин. Ну, про це трохи пізніше. До речі, ми бачимо зараз карту. Вона не представляє, це не структурна карта, це карта поширення на денній поверхні або поблизу денної поверхні магматичних та осадових порід в межах кратонів. Ми бачимо інших платформ. Червоний колір – це докембрійські магматичні та інтрузивні породи, магматичні та метаморфічні породи. Ну, а зелений колір – це, зрозуміло, це покровні або осадові породи. Тобто ми, згідно цієї карти поширення по земній поверхні гірських порід, можемо зрозуміти, де розташовані щити, а що з собою є плити. Плити – це, перш за все, поверхня, найпотужніший садовий шар. Це різні гірські породи туди входять. Це і вапняки, і піски, і глини, і інші породи, які є у садовому. Слід зазначити, що за своїми особливостями плити – в межах давніх платформ неоднорідні і існують різні складові частини. Спробуємо проаналізувати декілька з них. Ну, найбільш поширені – це так звані синеклізи та антеклізи. Записуємо. Синекліза – це складова тектонічна структура платформ, яка має вігнуту форму, подібну до синклінальної складки.
У плані представлена овальними або ізометричними обрисами та характеризується великою потужністю осадового шару. Антикліза – це складова тектонічна структура, яка має випуклу форму, подібну до антиклінальної складки, та характеризується потужністю осадового шару менше 1000 метрів. Місцями може виходити на денну поверхню у вигляді височин. І так, ми з вами ознайомились з двома поняттями синекліза, антикліза. Акцентую вашу увагу, що синекліза – це увігнутість тектонічна, структура вигнута, подібна до синклінальної складки, яку ми на минулій лекції з вами вивчали. Антикліза навпаки. Це не означає, що це складчице утворення. Може бути і такі плікативні дуже такі складки. Але в більшості випадків це просто певні регіональні ускладнення структури. Ця схема східноєвропейської платформи, на якій ми з вами живемо, ми бачимо всередині розташована московська синекліза, воронежська антикліза, мазурсько-білоруська антикліза, балтійська синекліза. Тобто вони між собою чергуються. Пам'ятаєте визначення кротонів? Що це сталі ділянки, які в принципі вони не дислоковані. Вони дислоковані, але на дуже давньому етапі. І ця дислокація проявляється у неузгодженості певних рельєфів. Тобто є позитивні структури, є негативні структури і так далі. Синеклізи – це структури, які представляють собою в рельєфі низовини, а антикліза – це височини, іноді можуть бути плоскогір'я. Структура синекліз-антекліз, ми бачимо, чим відрізняється. Кристалічний фундамент, породи магматично-метаморфічні кристалічного фундаменту, розділені, до речі, минула лекція, дизюнктивними порушеннями на окремі блоки. Зверху, за певних умов, був сформований дуже потужний осадовий шар. В синеклізах він надпотужний, а в антиклізах він менш потужний. Чим відрізняється антикліза від щитів? В антиклізах завжди є осадовий шар. Але, як і в щитах, тут кристалічний фундамент припіднятий до поверхні. Приклад. Південно-американська давня платформа або кротон. Ми бачимо тут більш така детальна карта тектонічної будови. Гвіанський щит, західно-бразильський щит і так далі. І наявність різноманітних синекліз. І от посередньо знаходиться амазонська синекліза. Синекліза Гранчака. В рельєфі амазонська синекліза надпотужна, надпотужна амазонська низовина, в якій тече річка Амазонка, до якої впадає величезна кількість великих річок, як притоків Амазонки. Це така низовина. Протилежність. Також низовина, менша кількість річок, більша рідні умови, але в межах синеклізи тому низовина. Синекліза Гранчака. Слід зазначити, що в межах плит, і в межах інших тектонічних структур іноді виділяються такі тектонічні структури, які називаються западини. Це занурена або прогнута ділянка земної кори, зазвичай ізометричної форми, та заповнена осадовими або іншими відкладами. Значить, зрозуміла, негативна тектонічна структура. Наступний акцент – це те, що вона витягнута, вона не така подібна в різних напрямках, не однакова, вона витягнута, ізометрична. І величезна кількість відкладів. Чому не лише осадові, а може бути і вулканічні? Тому що це є притаманним і для районів, де є потужний вулканічний діяльність. Ну і що ми можемо тут побачити, які бувають западини? Ну це означає передгірська, наприклад, Прикарпатська. Да? А далі, це в межах рифтів, про рифти трошечки пізніше. Давні рифти заповнені. До речі, це може бути як наша Придніпровська, але там структура трохи інша, про це також. Внутрішньо материкові, якісь давні відповідні структури, які, можливо, були раніше морськими басейнами внутрішніми або крупними озерами, наприклад, як Аральська, і от представлені от такими от басейнами. Ну і окраїно материкові, які більшу частину це займають шельфову, тобто прибережну, підводну частину, але і вздовж берегу поширені відповідно. До речі, причорноморська западина саме окрайкова материкова. Ну і, як же я казав, є і такі дуже складні і дуже важливі для розуміння історії Землі структури, які називаються рифтами. І так, рифт – це велика лінійна структура горизонтального розтягування земної кори.
виражена в її верхній частині грабеноподібною впадиною, обмеженою розломами скидного, рідше сумного типу, з якою пов'язана сейсмічна і зазвичай вулканічна активність. Значить, хочу сказати, що рифти – це невід'ємна складова глобальної тектоніки. З рифтів починається розколення материків. З рифтів починається формування океанів. Рифти – це те, що дає щось нове. За розташуванням та характером проявлення виділяються материкові рифти, ті, які мають місце в межах материків. Наприклад, найбільше це східноафриканський рифт. Або, наприклад, рифт озера Байкал. Це материкові рифти. Найглибші частини цих рифтів заповнені водою, це озера. Але тип земної кори в їх межах материку. Да, їх функціональність цих рифтів призводить до того, що змінюється, розколюється, і на певному етапі тут буде розкол, і, скоріш за все, сформується новий тип земної кори, і він буде океанічним. Але в межах материкових рифтів материкова земна кора. Іноді цей процес настільки стійкий, що призводить до дійсного розколення, це було не так часто, але було в межах історії Землі, і сформувалося якісь моря, басейни міжматерикові, наприклад, як сучасне Червоне море або Аденський затока. До речі, це ж зрозуміло, це материковий рифт, а це вже складова, це так званий ділянка така морського рифту. Тобто ще немає такого активного формування нової земної кори, але вже це не материковий тип земної кори. Ну і океанічні рифти – це те, що відбувається всередині. Вони розташовані в межах серединно-океанічних рифтів, там відбувається спрединг, і, скажімо так, це є океанічний рифт. До речі, ця карта ілюструє найбільший материковий рифт на Землі, це лише південна його частина, тут відсутнє Червоне море, відсутня близькосхідна гілка, це депресія Афар, ефіопський грабен, або це взагалі східна гілка і західна гілка Великого Африканського рифту. І вони саме тут розташовані дуже специфічні структури. Ми вивчали з вами горсти грабени. Так от тут, саме тут є величезні горстові западини на глибші місця, заповнені водою, притворені у великі африканські озера. Ну і дуже незвична структура, вона має місце і в межах України, це Авлакаген. Це внутрішня платформена тектонічна структура, яка має вигляд глибокого, вузького та витягнутого в довжину прогину, обмеженого давніми розломами. В його межах виділяється верхня частина, подібна до синеклізи, та нижня, яка представляє собою давній рифт. І так, в нас на території України на схід від Дніпра розташований Дніпровсько-Донецький Авлакаген. Цей Дніпровсько-Донецький Авлакаген на певному етапі палеозої представляв собою рифтову систему. Тобто було подібне утворення до сучасної Східної Африки. Територія Східної Європейської платформи давньої розколювалась. Якби вона розкололась, то не було б єдиної платформи. Але цей процес на певних етапах призупинився. І на поверхні відповідного утворення, яке має грабеноподібну форму, от я показую, розколені, різні вивержені породи, почався надзвичайно потужний процес осадконакопичення. Тривалий період в межах сучасної Придніпровської звили був мілководний морський басейн. Це ознака потужного осадконакопичення. І саме тому верхня частина Авлакагену – це така прогнута поверхня, заповнена потужною, надпотужною, це потужніше, ніж синекліза. Осадовий шар навіть може більше 10 кілометрів, як подібної до синклінальної форми. До речі, ми бачимо європейський субконтинент, його тектонічна будова, східна європейська платформа і Дніпровсько-Донецький, тут показаний ріфт, але ріфт – це палеографічний акцент. Якщо ми розглядаємо сучасний акцент, це Авлакаген, тому що в фундаменті – це ріфт, а зверху перекритий синеклізоподібними осадовими товщами. Тому це Дніпровсько-Донецький Авлакаген. До речі, от ми бачимо його розріз, така структура.
Шановні, перед вами літературні джерела, які за бажанням, з якими можна ознайомитися, кого ця тема зацікавила. Кого не зацікавило, достатньо і посібників. Є дуже величезна кількість інформації, особливо по рифтам. Дійсно, тема цікава і тема та, що, в принципі, не лише включає в себе геологію, до речі, наприклад, екологічний акцент. Задайте себе питанням, наприклад, де з'явилися найдавніші люди? І ви знайдете відповідь на те, що вони з'явилися вперше в районі Східноафриканського рифту. А чому? Це вже питання до біологів, до екологів і так далі. Дякую вам за увагу. Бажаю вам миру, здоров'я, успіхів. Тримаємось, працюємо для вас. Всього вам найкращого.